Понад 700 гектарів. Саме стільки в рамках ринку землі продали на Волині станом на 25 серпня. Про це повідомляє прес-служба Міністерства агрополітики України. Ринок землі діє в Україні з 1 липня цього року. За цей час у Волинській області погодили 487 земельних угод. Відтак, Волинь знаходиться в середині рейтингу областей за кількістю укладених угод та площами проданих ділянок. Найбільше землею торгують на Полтавщині та Харківщині, а найчастіше – на Київщині. Нагадаємо, 1 липня міністр аграрної політики та продовольства України Роман Лещенко офіційно оголосив старт ринку землі. Так, до 2024 року купувати сільськогосподарську землю можуть тільки фізичні особи-громадяни України з обмеженням у 100 гектарів. Водночас закон про ринок землі забороняє купувати землю іноземцям.